Національна телекомпанія України оголосила конкурс на створення концепції «Євробачення-2017». На ньому мають обрати тему, слоган та логотип пісенних змагань. У творчій боротьбі зійдуться професійні агенції. Докладніше про умови – Кристина Карвацька. Зовсім не чиновники, урядовці чи то пак Міністерство культури, а наглядова рада від Європейської мовної спілки та Національна телекомпанія України разом визначатимуть, якою буде концепція Євробачення-2017. Чому саме НТКУ, чому саме ми збираємося тут? Тому що саме наша організація є тією компанією, яка перемогла в конкурсі з Джамалою, завдяки Джамалі. І ми є тією організацією, яка набула статус мовника-організатора. Це заступник гендиректора НТКУ Вікторія Романова оголошує про відкриття конкурсу на краще тематичне оформлення. Воно має кілька складових. Ідея або тема і слоган, тобто це ідея, яка це описова частина того, яким чином ви бачите цей конкурс, яким чином, як це Євробачення по-українськи, або яким має бути Євробачення в Україні у Києві, та слоган. І друга складова – це сублоготип. Лого – графічний знак, по якому про Євробачення в Києві дізнаватимуться мільйони людей. На вулицях, листівках, сувенірах, з екранів телевізорів. Головний критерій робіт – тема має формувати позитивний імідж і викликати асоціації з Україною. У 2005-му це була «Квітка папороті на тлі Дніпра і вечірнього Києва», картини Марії Приймаченко та елементи петриківського розпису. Ці теми для лого найбільш поширені у соціальних мережах. Утім, участь у конкурсі відкрита лише для офіційних фірм. Авторам ідеї з народу організатори дадуть можливість показати свою унікальну пропозицію вже в рамках співпраці з компаніями-учасниками. Чому конкурс закритий, відкритий? На самом деле конкурс професіональний. Історія Євровидіння не підрозуміває всенародного обговорення логотипів, брендів. Це професіональна робота професіональних людей. Роботи слід подати до 4 листопада. Умови учасникам зрозумілі, вони поспішають втілювати ідеї в життя. Перше і головне, що ми маємо зробити – показати людей, які об'єднуються. Навіть якщо подивитися на символи і теми конкурсу минулих років, більшість з них про те, що люди об'єднуються заради свята. Вираз «Come together» – «Пройдемо разом» – став слоганом Євробачення-2016 у Швеції. Його символ – «Кульбаба». Євробачення 2015 року пройшло у Відні під гаслом «Building Bridges» – «Зводячи мости». Діамант Євробачення – лого конкурсу у Данії 2014-го. Символізує те, чим конкурс був для організаторів. Символом Євробачення у Швеції став метелик, слоганом обрали вираз «We are one» – «Ми єдині». Фраза, яка, ймовірно, може стати слоганом цього року – «Почуйте наші голоси». Її учасникам запропонували організатори. Кристина Карвацька, Валентина Бречко. Новини на Першому.